зібралися, я би хотів дуже коротко розповісти, що ми зараз робимо і що ми будемо власне робити, які плани по місяцево, там є написана окрема програма роботи даного центру і як ми бачимо його майбутнє. Це місце збору громадських ініціатив, організацій, активних молодих людей на безкоштовній основі, що дуже важливо в будь-який час доби. Це, власне, єдине місце збору, де можна безкоштовно, в будь-який час, звичайно, за домовленістю попередньою, збиратися організаціям, існувати, працювати, мати невеликий колокінг-центр. Це, власне, якась містина, яка збирає молодь, яка чомусь їх вчить, якось їх координує, якось тоді випускає світ з новими знаннями для кращої побудови соціуму. Багато є дуже можливостей хороших для молоді, грантових. Є міжнародний мільярд хороших програм, коли молодь може поїхати за кордон. Молодь, на жаль, про них не знає, а зачасту, коли знає, боїться брати участь, тому що там треба мати документацію, треба проходити певні процедури. Те, що ми сьогодні маємо, ми хочемо, щоб максимально використовувалося усіма можливими засобами, які тільки доступні молоді. Ініціативна молодь рано чи пізно себе знайде в будь-якому випадку. Той, хто ціленапрямовно хоче досягнути своєї мети, він буде в тому напрямку йти, можливо, там різними шляхами, але він пройде. Молодіжний центр дає змогу зменшити цей шлях, вкоротити це в дистанцію, дати ініціативній людині свій час використовувати ефективніше, продуктивніше на користь і суспільства, і держави. В Європейському Союзі існує єдина система критеріїв. Це європейський знак якості молодіжного центру, який говорить про те, що має бути разом і хостел, мають бути приміщення для проведення заходів, мають бути приміщення для зборів, мають бути приміщення для проведення конференцій, де має бути квадратура не менше 300 метрів квадратних. Можете і надалі розраховувати на нашу співпрацю, нашої церкви, нашої духовної академії, якщо потрібно якісь заходи організовувати. У нас є для цього хороше приміщення, нове відкрите. Воно не таке велике, не 300 квадратів, звичайно, але достатньо хороше, щоб змогти організувати, залучити якісь різні заходи. Ми на осінь розробили програму для північних районів Волинської області. Це більш буде спортивна програма по розвитку тої молоді, яка знаходиться в районах, де, скажімо так, тяжче добратися якимсь паросткам громадського руху, молодіжного середовища. Я думаю, що буквально осінню ви її можете побачити. Я надіюсь, що всі 12 шкіл і дві програми, які запланували на наступний рік, ми реалізуємо в повній мірі.